Від 7 серпня на Дніпропетровщині відкривається мисливський сезон полювання. Він триватиме до 28 лютого 2022 року. Дніпропетровська спілка, вона є найбільшою в Україні. Тому у нас майже 2,5 мільйона гектарів мисливських угідь для ведення мисливського господарства. Також сюди входять і закриті водойми, ділянки на річках, водосховища для спортивної рибалки в області. Відповідно до закону України про мисливське господарство та полювання, мисливці повинні мати при собі певні документи. В першу чергу це державне посвідчення мисливця, контрольна картка обліку добутої дичини, відстрільна картка на певний вид дичини або ліцензія на право добування, дозвіл на право зберігання та носіння вогнепальної зброї, а ще дозвіл на мисливську собаку. До норм відстрілу відноситься в першу чергу качок. Кожен мисливець може відстріляти 5 штук, лисок 6 штук, голубів 10 штук, вусок диких 3 штуки, фазана 3, перепела 15 штук, на кожного мисливця дозволяється по нормам. Зайць іде на одного мисливця до відстрілу. Хижі звірі – нелімітована кількість. Їх можна відстрілювати протягом мисливського сезону. За незаконне добування того самого зайця-русака, який є на території нашої області, штрафні санкції передбачають 8 тисяч гривень. На незаконне добування кабана, дикого кабана немає на увазі, штрафні санкції передбачають 40 тисяч гривень. І на косулю, яку ми також добуваємо згідно чинного законодавства, по лімітам, які у нас на сьогоднішній день є на кожну практично районну організацію, передбачаються штрафні санкції в розмірі 32 тисяч гривень. Штрафні санкції за незаконне полювання трохи збільшилися. Проте це слугуватиме зменшенню браконьєрства. Зазначимо, полювати на тварин дозволяється по середах, четвергах, суботах і неділях.